Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. В студії з вами працюємо я, ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Двоє людей загинули в аварії поблизу Збаража. Ще четверо осіб перебувають у лікарні. Андрію Горбатюку, обвинуваченому у вбивстві тернополянки, продовжили термін тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави. У Тернополі нагородили 25 переможців всеукраїнського конкурсу народної іграшки руками дитини. Півтисячі дітей беруть участь у дитячому футбольному турнірі «Фестиваль чемпіонів». Двоє людей загинули та четверо травмувалися в аварії поблизу Збаража. Це сталося близько 9 години ранку. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, зіткнулися мікроавтобус та легковий автомобіль. На місці аварії побувала наша знімальна група. Ми на автодорозі М-19 до Маново, Коваль, Чернівці, Тереблеча в напрямку Збаража. Це місце дорожньо-транспортної пригоди. Рідні загиблих, а також поліцейські, які працювали на місці події, не представилися, коментувати ситуацію відмовились. Заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич розповів, як сталася аварія. Оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, встановила, що в умовах поганої видимості та сильного туману, за попередньою інформацією, транспортний засіб «Мерседес», який рухався в напрямку міста Тернопіль, виїхавши на зустрічну смугу руху для себе, здійснив зіткнення з автомобілем «Рено Крафтер». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди двоє осіб на місці події загинуло. Водій мікроавтобуса та двоє пасажирок легкового авто перебувають в травматологічному відділенні Збаразької центральної районної лікарні. Про це розповів завідувач цього відділення Михайло Сава. Стан їхній на даний момент стабільний стан. Є поєднана травма – скелетна плюс черепно-мозгова травма. Вони повністю обстежені, зроблено все, оглянуті суміжними спеціалістами і надається відповідна допомога. Обезболюючі, протишокова терапія, імобілізація переломів різного характеру, де скелетний витяг, де імобілізація в гіпсових пов'язках. У них всіх прогноз благоприємний. Це відділення торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні. Тут перебуває четвертий травмований 55-річний чоловік. Про це розповів завідувач Віталій Мальований. Він показав комп'ютерну томографію травмованого. Хворий госпіталізований з приводу політравми, множинних переломів ребер, пошкодження легені, пневмогематоракс, пошкодження правої лопатки і, відповідно, травма поясничного відділу хребта. Госпіталізований, надана ургентна допомога, ліквідовані ускладнення, які викликали загрозу життю і здоров'ю пацієнта. На завтра, відносно плановому варіанті, готується для хірургічного втручання. Діана Ярошенко, Андрій Прокоп'єв, Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські внесли подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років і позбавлення водійських прав. Андрія Горбатюка, обвинуваченого у вбивстві тернополянки Тетяни Подвашецької, триматимуть під вартою до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Таке рішення сьогодні виніс суддя міськрайонного суду Петро Гуменний на підготовчому слуханні. Він відхилив прохання захисників обвинуваченого Петра Гроди та Тараса Боднарчука про цілодобовий домашній арешт. Більше про сьогоднішнє засідання Богдана Сарабун розповість. На судове засідання прийшли мама, бабуся та дідусь загиблої Тетяни Подвашецької, родичі та знайомі. Також на засіданні присутні захисники Андрія Горбатюка, Петро Грода та Тарас Боднарчук, представник сім'ї загиблої Василь Притула. Ще один представник сім'ї Тетяни Подвашецької, Володимир Рубінський, до суду не прийшов. Також на суд не з'явився адвокат Андрія Горбатюка Андрій Літовчук. Слід вирішити питання про те, що чи буде адвокат Літовчук в даному кримінальному провадженні мати статус захисника чи не буде, оскільки відповідно до статті 314 участь захисника під час підготовчого судового засідання є обов'язковою. Тому і звичайно, що обвинувачений вправі відмовитися від цього захисника. Якщо він висловить таку позицію, я не заперечую проти розгляду такої справи. Тому прошу запитати мого підзахисника. Обвинувачений.
Чи ви відмовляєтесь від участі захисника Літовчука в даному кримінальному провадженні? Відмовляю. Андрій Горбатюк, порадившись із захисниками, також відмовився від суду присяжних. Прокурор Олексій Смеретчук подав клопотання про продовження тримання під вартою Андрія Горбатюка на 60 діб. Обвинувачений втік з місця події та приховувався від органів досудового розслідування. Пункт 3 частини 1 підтверджується тим, що обвинувачений може психологічно вплинути на свідків, які є його родичами і які проживають в місті Тернополі і проживають за вище вказаною адресою, за якою також проживає обвинувачений. Обвинувачений ніде не працює, як було зазначено, веде антисоціальний спосіб життя, осіб на утриманні немає. Обвинувачується у скоєнні особливо тяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі, а тому є всі підстави вважати, що він буде ухилятися від судових засідань, що призведе до порушення розумних строків. Враховуючи вище викладене, вважаю, що вище вказані ризики були підтверджені. Окрім цього, враховуючи обставини, а також відповідно до пункту 1 частини 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, врахуванням того, що Горбатюк обвинувачується в скоєнні злочину, вчиненого застосуванням насильства, є підстави не визначати розмір застави указаного кримінального правопорушення. Захисники Андрія Горбатюка виступили проти тримання під вартою та подали клопотання про цілодобовий домашній арешт. По-перше, його вина сьогодні не встановлена. Значить, тому ми не можемо, значить, говорити конкретно, значить, про те, що він або не він скоював, значить, дане кримінальне правопорушення. Це один момент. Навіть якщо обґрунтовано, значить, він підозрюється в цьому, то цей ризик мав місце лише на досудовому слідстві. На сьогоднішній день при розгляді справи в суді, значить, цей ризик відповідно, значить, уже зник, оскільки всі фактичні обставини справи органом досудового слідства встановлені. Що стосується також впливу обвинуваченого, значить, психологічно на світ. Значить, знову ж той самий аргумент про те, що всі необхідні слідчі дії були відповідно проведені, значить, і дані відповідно, так би мовити, значить, там встановлені. Це один момент. Другий, крім, скажімо так, голослівного твердження, прокурор не навів жодного доводу, яким би це обґрунтовувалося. На стадії підготовки судового засідання суд вправі скасувати, обрати або змінити запобіжний захід. Не дає стаття 315 право продовжувати термін дії запобіжного заходу. Відповідно, навіть вже з цих підстав, якщо підійти буквально до нашого кримінального процесуального кодексу, таке рішення судом прийняти бути не може. Тому я підтримую позицію ще раз колеги Гроди, і я вважаю, що моєму підзахисному слід обрати цілодобовий домашній арешт. Якщо суд порахує з застосуванням усіх обмежень, з обов'язком носити електронний засіб контролю. Після 40-хвилинної перерви суддя Петро Гуменний виніс рішення. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Горбатюку задовольнити. Продовжити обвинуваченому Горбатюку Андрію Петровичу запобіжний захід тримання під вартою до 0 годин 0 хвилин 17 січня 2020 року. Мати та родичі загиблої на камеру говорити відмовилися. Перше судове засідання по суті справи відбудеться о 16 годині 28 листопада. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обирав йому запобіжний захід – тримання під вартою. 14 працівників територіального управління Служби судової охорони в Тернопільській області сьогодні склали присягу. Це перший набір. Загалом в управлінні працюватиме 100 людей, повідомив начальник територіального управління Служби судової охорони Едуард Кульцов. Більше про це у сюжеті. Це працівники територіального управління Служби судової охорони. Вони складають присягу. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю вірно служити українському народові. Урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Вирішив обрати цю професію, тому що на даний момент вона є сама потрібна. Україна довго, Україна і в тому числі суди, вони були довго без охорони. На даний момент я надіюся, що коли ми приймемо суди в охорону і вони будуть в наших руках, то судді будуть відчувати себе в безпеці. Набір працівників проводили на конкурсній основі, розповів начальник територіального управління Служби судової охорони в Тернопільській області Едуард Кольцов. Відібрали 31 людину. Конкурс складається для рядових працівників з двох етапів. Це здача заліків по фізичній підготовці та співбесіда. Для офіцерів конкурс відбувається в три етапи. Це фізична підготовка, ситуаційне завдання і співбесіда. Ми зараз оголосили другий конкурс на заміщення вакантних посад, то зараз вже сягає. Документи ми завершуємо прийом в п'ятницю, то на сьогоднішній день вже є фактично по три людини на одну посаду. На сьогоднішній день на 35 посад вже є близько 80 заяв. Андрій Мицьо каже, що про конкурс дізнався з інтернету. Одразу вирішив подаватися на командира взводу. У мене було три етапи. Тобто це залік з фізичної підготовки, потім вирішення ситуаційної задачі і вже співбесіда. Після цього на другий день нас знову ж таки зібрали і оголосили, хто став переможцями даного конкурсу. І так мені пощастило. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Територіальне управління Служби судової охорони створили у квітні 2019 року. На Тернопільщині воно діє з 17 жовтня. Працівники служби забезпечують охорону і правопорядок в 4 судах Тернополя. З 2020 року охоронятимуть суди в районах, а це 15 судів, повідомила речниця Тернопільського апеляційного суду Жанна Попович. Раніше цю охорону забезпечувала поліція і Нацгвардія, розповів начальник територіального управління служби Едуард Кольцов. У Тернополі нагородили переможців всеукраїнського конкурсу народної іграшки руками дитини. Участь у ньому взяли близько 100 дітей з 12 областей України, повідомила співорганізаторка конкурсу Уляна Джигринюк. За її словами, виготовляли іграшки діти віком від 6 до 17 років. Стартував конкурс 1 вересня. Сьогодні свої роботи учасники представили в Тернопільській школі народних ремесел. Більше про це Анастасія Чичко розповість. Сьогодні учасники представили свої роботи на виставці. Тут є іграшки із соломи, з дерева, з глини і з тканини. На виготовлення такої іграшки в учасників було 2 місяці. Призерів судді визначали у 5 номінаціях і 3 вікових категоріях. Молодша від 6 до 9 років, середня до 13 років і старша до 17 років. Їм організатори конкурсу вручили грамоти і призи. Владислава Лінська родом із Київщини. Вона перемогла у віковій категорії до 13 років. Іграшку для конкурсу виготовила з глини, каже, на ній можна грати. На моєму козлику намальовані багато історичних візерунків. На оцій часті рову намальований рух. Тут квітки. Ці козлики були вперше зроблені у Полтаві в Опішні. 12-річна Марія Довганик з Тернополя перемогла в номінації «Іграшка з дерева». Каже, участь у конкурсі бере вдруге. Насправді з деревом працювати дуже цікаво. І найбільше мені сподобалося розписувати іграшку. Це є вирівський розпис, він походить із Львівської області. Ну, складно було тільки вирізати, тому що для цього потрібно мати неабияку силу, тому мені тут трошки допомагали батьки. Друге місце у цій номінації посів тернополянин Ярослав Пушкар. Каже, йому іграшку допомагав виготовляти батько. Тиждень робив ручку, мені тато допоміг. Півника я теж сам робив, мені тато допоміг оце і оце робити з ручками. Хочу далі виступати в таких конкурсах і вигравати. Всеукраїнський конкурс народної іграшки руками дитини в Тернополі організовують вчетверте, каже співорганізатор Уляна Джигринюк. За її словами, цьогоріч роботи оцінювали 7 митців. Ми зважали, щоб це відповідало номінації, в якій вона подана. Якщо це іграшка з дерева, це мала бути іграшка з дерева. Тоді обов'язкова умова, так як ми фахівці в цих питаннях, так, це обов'язково була традиційність. Наскільки вона традиційна там в такому плані? Ну, акуратність і, звичайно, креатив, тому що навіть в народній іграшці можна проглядати креативність. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Всеукраїнський конкурс народної іграшки руками дитини щороку організовують Тернопільський осередок Спілки народних майстрів України і Тернопільська школа народних ремесел, каже Уляна Джгринюк. Фестиваль чемпіонів – дитячий футбольний турнір стартував у Тернополі. Змагаються 64 команди з 4 областей. Сьогодні 11 команд з Тернополя, Бучача, Бережан і Зборова зіграли 25 ігор, повідомив співорганізатор фестивалю Дмитро Андрієшин. Відбувається фестиваль у спортзалі Тернопільської школи номер 26. На першому дні змагань побував Богдан Буденчук. Грають діти 6 років. У зеленій формі тернопільська команда «Чемпіон-1», в синій команда з Бучача «Еліта-14». Матч триває 20 хвилин. Із рахунком 2-1 перемогла тернопільська команда. Капітан команди Микола Крупа розповів про гру. Я забив гол, але там було якесь пошкодження, тому гол не заховали. Тут ще таке класне і можна забивати голи, радіти, святкувати перемоги. Рік тренує команду «Чемпіон-1» тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Микола Когут. Хлопці молодці сьогодні. Для когось перший турнір, для когось вже другий, третій. Але взагалі ми дуже довольні і рухаємося далі. Назар Петрик, гравець бучацької команди «Еліта-14», розповів, що не вдалося під час гри. Трохи я позабував голи, але щось не виходить, не знаю. Гру своєї команди охарактеризував тренер Дмитро Кіцкай. Хлопці молодці, вони грали дуже добре в мене, вони старалися, для них їхній перший турнір. Я рахую, що дуже добре вони сьогодні грали. Ну, просто вони не привели ще до судді, до залу, для них це все нове. А, граю добре, молодці. Вони, що стараються, мають бажання. Результат з часом прийде. Наступний матч грає дитячо-юнацька футбольна команда «Леви» з Бережан та тернопільська команда «Чемпіон-2». Гра закінчилась з рахунком 0-4. Про перемогу тернопільської команди розповів її гравець Сергій Кондзьолка. Гравець дитячо-юнацької футбольної команди «Леви» Давид Катериняк у футбол грає рік. Гарно. Він добре грає. Він вмів мутатись. Він забиває голи. Загалом участь у фестивалі чемпіонів візьмуть 500 учасників з 4 областей, повідомив виконавчий директор дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Ми організовуємо такі змагання, щоб діти отримали задоволення, емоції позитивні, щоб в них був стимул подальшому займатися. Тобто у нас немає турнірних таблиць, всі вони для нас чемпіонами, всі в них перше місце. Тому по системі кожен з кожним і просто всі в кінці отримують нагородження. Подальшому по інших вікових групах наші є друзі з Львівської області, з Рівненської і з Хмельницької області. Від 2013 по 2008 буде проходити турнір по цих роках. Усі учасники фестивалю чемпіонів отримали кубки та медалі. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Закінчиться фестиваль чемпіонів 2019 23 листопада. Організовує захід дитячо-юнацький футбольний клуб «Чемпіон» з 2018 року, повідомив Дмитро Андрієшин. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також більше матеріалів переглядайте на Facebook, сторінці і сайті UA Тернопіль. До зустрічі!